Володька делает движ, все. Висипалися. Все. Штурман в движении. Когда буду ездить ягнуху, все, ездил уже сьогодні. Так регулировал, что оно и трубу нахуй загубил, Володька, все. Будем ввечері робити. Кукумаліна. Він надів леопарда, ну, і діловийно. О, ну, Володька серйозний. Все, так положено. Удіся качончик, ну, все. Сьогодні робимо вещі, возимося потихеньку. А Туха катується, наблюдує, як Володька діла вещі. Ну. Все получається. Довольний, що капець, що сам їздить, блін, це не жодно. Спінем, ну. Помаленьку все спінем. Володька, воно як на кораблі, ну, тим рулем, ну. Як на морі, ну. Головне, що получається, движуха.